Стоп. Ми готові. Так, що там? Відновлено. Оце у нас таке життя. Пішли, у нас є життя в місті. Бігом! Бігом уходим, бляха-муха! Працювали на іншій позиції і було чути, як вони тут ще, мабуть, за вами. Ще з 2014 року, як нога росіянина переступила кордон з Україною, вони перестали бути дружнім народом. Зараз для мене братський народ – це є Європа, до якої ми йдемо, йдемо потихеньку, але впевненими кроками. Ставить, да. Патрон не досылать. Люди виснажуються, втомлюються, і дуже важливо давати людям емоційний заряд, емоційну таку підживку, бо люди чітко мають знати, за що вони воюють, чиї вони онуки, що ми нащадки українських козаків, бійці української повстанської армії. Насправді, що ми мирна, але водночас войовнича нація, коли на нас нападають. Це саме їхні діди і прадіди вбивали нас 32-33. Ті самі кацапи-москалі, з якими ми воюємо з 1169 року. Під словом «москалі» і «українці» я, звичайно, вживаю тепер політичне поняття. Я не вирізняю людей по крові. Це дуже важливо, хлопці. У нас є купа етнічних росіян, молдаван, білорусів, грузинів, які воюють сьогодні з нами. Я, наприклад, зі своєю двоюрідною сестрою, яка живе в Санкт-Петербурзі, не спілкуюся з 14 року. Я вважаю, що після того, що вона мені наговорила в 14 році, в мене сестри немає. Хлопці, хто заснував сучасну Україну? Давайте версію. Оцей міф про братські народи. Вони нам всім давали цього разу 2-3 дні. Ми стоїмо 140 днів, і я переконаний, що ми переможемо, б ми їх виженемо. У нас уже 700 тисяч. Щоб ви розуміли, хлопці, які сьогодні тренуються, близько 15 тисяч зараз тренуються за кордоном. Будуть формуватися нові бригади з західної зброї. Я тобі скажу, в тому числі, сука, і ми воюємо. Ну, ви ж сказали.